Стосовно призначення посади там заступника. Нема посади заступника. Питання зразу снімаємо. Ну, потому что до нас дошло. Питание все. С полной ответственностью этого, этой посады не будет. Проголов заявляет. Нам ворона с Проголов заявили, что она будет. На сегодняшний день. Нет, сейчас ее нет, но она вводится, я так буду понимать. На сегодняшний день я не имею распоряжения штатного. Я вам сейчас сказать, на сегодняшний день, на данный момент, у меня нет такого распоряжения. Ну, немає, но вы знаете, что оно планируется, насколько я знаю. Ну, ми ж... не можу відповідати на це питання, можу відповідати тільки в тих рамках. Я зрозумів, що вам відомо, все зрозуміло. І ще таке питання, скажіть, будь ласка, я розумію, знаю, наскільки мені відомо, що поки ви були на лікарняному, підприємство заключило ряд контрактів з трошки заниженими, ну, як по вас, то заниженими цінами. Після вашої, ну, як ви вийшли з лікарняного, то ці анулювалися ці контракти і з'явилися нові, які не анулювалися, по ним просто не робиться за да, знову з'явилися контракти з трошки більшими ставками. У мене однозначно немає інформації про те, що ви говорите. Вам це теж невідомо. Мені це невідомо. По-перше, питаннями закупок я не займаюся. Чудово, відповідь просто сказочна. А чим же ви тоді займаєтесь, якщо ви маєте таку велику. Ну я не розполагаю інформацію про те, о чому ви говорите. Про що ви говорите? Про те, що як тільки я вийшла... Я вам ще вдячний. Наступного разу ми з'явимося тут в повному складі з документами, ну, знаєте, щоб не були голослові. Дякуємо. Продовження запитання про премії. Скажіть, будь ласка, ви одноособово приймаєте рішення, кого як преміювати? Сьогодні... Почекайте, в тому числі і себе. Чи все-таки це рішення приймається колегіально, згідно контракту, згідно контракту, який у мене діє до 2011 року, це питання було надано керівнику. Воно розмір премії дійсно всіх, ну, шокірує, не без того будемо говорити, але в процентному відношенні він був не вищий, ніж у остальних по підприємству. Значить, із грудня минулого року у мене новий контракт, посадовий оклад 7960. На протязі 10 місяців я жодного разу не отримувала премію. Тобто новий контракт на нових умовах, він підкерегований, в тому числі, я думаю, із з громадськості це ложечки знайшлися, а осадок залишився, так? Я не зрозуміла. Премії щодо співробітників. З вами премії співробітники мені подаються тим самим керівниками структурних підрозділів за поданням, допустимо, на самому підприємстві, за поданням структурних підрозділів. Планується скорочення штату? А? Працівників скорочення планується? Ні. Тобто ні. Не знаю. Я думаю, можу... Не знаю, чи не... Ні. Я не планую. Так, да. Тобто не планується. Я не планую. І ще скажіть, будь ласка, а що за історія з втручанням сюди? Ну не хорошо, що ми стоїмо в коридорі. Я теж так вважаю. Ви ж так зафільмуєте, але ви так стали зразу говорити, я запропонувала. Скажіть, будь ласка, а що за питання таке з появою на території іншої фірми, звідкись, і намагання впустити їх в систему підприємства? Ну, була така ситуація. Ну, можливо, не була, то я вас... Я так розумію, до вас приїздив. Це ваші знайомі, чи вам хтось наказував запустити в свою систему побочну фірму? Давайте... Яка не має відношення до власниці, до речі. Я не можу відповідати на це. Ну, я ж не прийшов до вас додому, я прийшов на підприємство, яке... Будь ласка, я вас прошу дуже. Будь ласка. І далі що? Ну і ми ж вас просимо. Ні, ви знаєте, якби це нам байдуже було, полтавська земля, то ми б не звертались до вас. Я думаю, що підприємство, я не думаю, я впевнена. І можу сказати, що підприємство буде працювати в тому якості, в тій якості, яке воно зараз є, можливо, ще й краще. Та й що не гірше. Бо є підозра, що воно може стати набагато гірше для простих людей. Для вас, можливо, і краще, я розумію. Ну, маючи досвід отих статків, які отрималися з преміями, то, звичайно, вони можуть стати ще кращими для вас. А ми хотіли, щоб для полтавців було б краще. Для всіх.
Так, воно так і буде. Так буде, дай Бог. Всіх так воно буде. Дай Боже вам здоров'я тоді. І працюватиме вам все, не буде фармацевтія, буде, ви будете. У мене немає намірів, і немає мети зробити гірше підприємство і покращити, і погіршити на даному етапі його якісь показники. Але ви повинні бути свідомими, я хочу про це сказати, про те, що ми працюємо в єдиному економічному просторі. І ті негативи в економіці, які відбуваються, допустим, всі України, вони не можуть не позначитись на роботі всіх структурних підрозділів. Скажіть, будь ласка, прибильне ваше підприємство сьогодні? Так, на сьогоднішній день прибиль, за підсумками липня, ми маємо прибутку достатньо. Я не буду озвучувати. Скажіть, будь ласка, прилічне підприємство, прилічне підприємство, має робочий капітал достатній. Ну ні, верніше, недостатній для того, щоб працювати, будемо казати, дуже-дуже свободно. Але підприємство має робочий капітал, підприємство не банкрут, і тенденції до банкрутства його немає. Що стосується моментів, ефективності, неефективності управління, то підприємство соціально спрямоване, і коли воно соціально спрямоване, говорити про великі масштаби і ті самі якісь прибутки, це дуже складно. Але ми соціальну функцію виконуємо, і ви її 10 разів висвічували в своїх програмах, читали, говорити, зараз агітувати за щось мені просто не приходить, ви це все прекрасно знаєте. Однак у нас є частина аптек прибуткових, яке саме підприємство, і достатня частина неприбуткових. І тому, звісно, коли ми маємо прибуток від головного підприємства чи більше, тим самим ми перекриваємо і збиткові аптеки. Такий був принцип створення підприємства в його єдина ціль. Це була його філософія. Можна запитання? Скажіть, будь ласка, наскільки ви розумієте, що ми прийшли тут з метою з'ясувати, чи буде вас заступник, чи не буде заступник, як одна з схем, тому ми хотіли б задати вам питання. Вам буде зручно, десь орієнтовно на середу, щоб ми на ваше підприємство запросили сюди голови обласної адміністрації, голову обласної ради, ви і пана Лисака, голову департаменту. А також правозахисників, ті, хто захищає права людей, і колектива, декого колектива. А можливо, ми це питання з'ясуємо десь приблизно напередодні. Ми відразу повідомляємо вам, що орієнтовно на середу, а може там четвер або вівторок, як це буде можливо, що ми зустрілися одним тісним колективом, задали питання і отримали відповіді. Яка була сьогодні необхідність витребувати накази? Я не маю доступу, я на підприємстві не маю доступу тривалий час до документів з основної діяльності. Значить, ці питання, відповідальність за них несе по зобов'язанню головний бухгалтер. І мені тривалий час ці документи не додаються. Я вважаю, що це просто саботаж і незрозуміло. 12-й рік ви вже взяли, чому ви говорили? Доказує всі власне. Значить, не набрали в присутності. У мене зараз знаходяться книги обліку за 13-й і 14-й рок. Ні одного наказу за 13-й і 14-й рік у мене немає. Так, Віктор, ви ж знаєте, що в мене. Наведіть, будь ласка. Тобто ви розумієте, чому зараз вам не будуть давати накази, тому що існува буде така сама ефективність. Існує, будемо так говорити, існують відповідні положення на підприємстві. Існує довіра і недовіра. Ну, поняття довіри і недовіри, це може в громадськості є. А на підприємстві такого буде. Зачекайте, власником підприємства є громада. Якщо у вас... Ви найманий працівник, не забувайте. Ну, якщо у мене громада буде піднімати. Наталія Вікторовна. Якщо ви хочете сказати, чи вистребувались накази для якихось моїх дій навмисних, ні. Ми зараз перевіряємо усі накази, які є на підприємстві, перевіряємо усі договори, тому є передумови. Мій терпець теж вривається. Я збираюсь, може, вже з думками, з якимись. І тому мені хочеться, щоб на підприємстві залишилось все належним чином. Наталія Вікторовна, у нас таке питання. Я наскільки розумію, що певний конфлікт вже з інтересів якийсь назрів. Інтересів чи... Ну, не будемо звертати, так.
Я розумію, що головний бухгалтер, вас, ви витрубили 12-й, 13-й, якийсь там 14-й рік, 14-й рік. Ні, з 11-го по 15-й. Накази витребували і для того, для своїх перевірки, для того, щоб з'ясувати якісь там певні дії. Так? Зараз ви кажете, що у вас є... Зараз ви кажете, що ви не витребували, а в цей же час наведи, будь ласка, заявіть про це. 13-й, 14-й рік я віддала відразу, тільки вона там лікарня попросила її Хуменську. Присутності? Півтора тижні назад, дні без присутності. А книги, реєстрація, вона сказала, подивиться потім. Потім в присутності голови профспілки я надала 12-й рік, тому що я просто сказала, ну, після перевірки кров вони десь складені. Ці всі накази я віддала. А книгу... Ну, я розумію, ви це робите для контексту. Ні, бо, ні, ми робимо, ми фікшу. Ми не займаємося нічу сторону, не вашу, не її. Я теж не займаюся сторону. Ми слухаємо вас уважно. Скажіть, я вибачаюсь. Я вибачаюсь. Зараз гарні речі і стосунки речей зводяться. Не для цього, я думаю, я відповіла вам на конкретні, на основні питання, які у вас життєво необхідні. Все остальне стосується внутрішньої роботи підприємства. Зрозуміло, ми вас почули, ми вас почули, ми зафіксували. Ми вас зафіксували, ми почули. Я думаю, що ми проведемо розслідування з допомогою керівництва на області. Я думаю, що основний меж... Ми почуємо, так. Я прошу прощення. Чому ви блокуєте створення наглядової ради на підприємстві? Я його не блокую, я думаю, що керівники будуть працювати після мене. Вона сказала, що вона вважає за потрібне, щоб її не... Наталія Вікторівна, що ви вважаєте за потрібне? У мене дуже поганий стан здоров'я, і якщо ви вибачите, що ви вважаєте за потрібне, ви можете сказати... У мене упав сахар, я єлі стою. У вас є можливість висказатися. Вибачте. І у мене маленький вопрос. Вибачте, будь ласка. Ви думаєте... Якісь про свої речі і робите свою справу, але є якісь людські чинники. Вибачте, будь ласка. Извините, а не планируется у предприятия расширение сети аптек социальных, ну, чтобы от вашего предприятия все-таки цели? Це наша мрія, ми цього прагнемо і завжди прагнули. Не завжди цього вдавалось. Дай Бог, щоб усе вийшло в майбутньому. В планах є, то есть, да? Спасибо большое. Будь ласка.